На залізничній станції Миронівка під Києвом увічнили пам'ять бійців 227-ї стрілецької дивізії, до складу якої входили 4 тисячі мешканців Слов'янська. Дивізія була сформована навесні 41-го року. Відбиваючи атаки ворога в районі Миронівки, Богуслава та Корсуня, вона зазнала величезних втрат. Дивізія, в принципі, новобранці, от вони попали 14 тисяч на станцію Миронівку, 732 чоловіка. І в течение до 1 августа, по сводкам, которые передо мной лежат и перед вами, погибло 9556 человек. 350-400 человек попало в плен. Кількість загиблих вражає, а масштаб трагедії важко усвідомити. Пам'ять про неї на монументі захисникам Миронівки встановили меморіальну дошку. В урочистому заході, окрім представників влади та місцевих мешканців, взяла участь делегація зі Слов'янська. Гостей зустріли дуже тепло. Учасники заходу відвідали Миронівський краєзнавчий музей, алею слави та інші пам'ятні місця. Іменно в Миронівці є експозиція і зал 227-ї дивізії. Но у нас його нет вообще. Едуард Арутюнян вважає, що Слов'янськ та Миронівка мають стати містами-побратимами. З такою ініціативою він має намір звернутися до місцевої влади. Щоб ми могли спокійно, наші делегації, їздити в їхні міста, щоб їхні люди могли їздити к нам в міста, ми могли обмінитися опитом роботи. Я думаю, це було б дуже показательно, тому що кров наших земляків лежить на Мироновській землі. І от щоб лівобережна Україна і правобережна, щоб ми були рядом. Одно ціле це було. Також у Миронівці планують увічнити декілька сотень імен бійців дивізії Донбасу. Підготовча робота для цього вже почалася.